ранок добрий. Це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 9 годину. Мене звати Ольга Сас. Правоохоронці затримали заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака та його особистого помічника. Обох підозрюють у шахрайстві та хабарництві. За даними слідства, вони вимагали у підприємця понад 1 мільйон доларів. За це обіцяли вплинути на чиновників Мінкульту та рішення судів щодо погодження будівництва, повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Підозрюваних затримали під час одержання першої частини так званої винагороди у 480 тисяч доларів, повідомили в Службі безпеки. На Донбасі один український військовий загинув унаслідок ворожих обстрілів. Попередньої доби супротивник 13 разів атакував позиції об'єднаних сил. Окупанти накривали вогнем укріплення армійців з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Біля Новолуганського і Зайцевого били із заборонених Мінськими угодами мінометів. Неспокійно було також біля Пісків, Лебединського та Гнутового. Арсенал боєприпасів виявили на Житомирщині. Сховок облаштували в лісосмузі за кількадесят метрів від паркану військової частини. Правоохоронці знайшли два прикопані ящики, там було 40 гранат та запали до них. Попередньо їх привезли бійці з Донбасу. На Черкащині дві доби горить сміттєзвалище поблизу села Вергуни. За лічені години вогонь охопив частину прилеглого поля. Пожежникам вдалося зупинити полум'я, тож воно не встигло перекинутися на ліс. Наразі гасять поодинокі осередки вже на самому звалищі. За попередніми даними, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Апеляційний суд не задовольнив скаргу Олени Зайцевої та Геннадія Дронова, учасників резонансного ДТП, і залишив чинним вирок по 10 років ув'язнення. Нагадаю, аварія, в якій загинуло шестеро людей, сталася позаторік у Харкові. Докладніше Світлана Шакера. На засіданні апеляційного суду адвокатка Олени Зайцевої просить для своєї підопічної замінити 10 років ув'язнення п'ятирічним випробувальним терміном. Фактично, за рахуванням 2 років вже проведених у СІЗО, це означає випустити на волю, що неабияк обурює постраждалих. Цей людина повинен бути наказаний за свій поступок. Вони, як говорить її адвокати, починають з того, що вона всього лише перевисила скорость. Ну, тоді можна сказати, що я всього лише лишилась нормальної життя своєї сестри, свого мужа. Другий водій, Геннадій Дронов, який стартував на жовте світло і зіштовхнувся з Лексусом Зайцевою, повторює – він невинний. Ви так само вважаєте себе невинуватим в аварії? Так само. Через 5 годин розгляду колегія суддів зачитує вирок. Колегія суддів постановила апеляційні скарги захисника адвоката Перепелиці та обвинуваченої Зайцевої залишити без задоволення. Апеляційну скаргу захисника адвоката Плетньової задовольнити частково. Це означає, що вирок Київського суду Харкова лишився без змін. Зайцева і Дронов проведуть по 10 років у колонії. А призначені компенсації потерпілим сплатять порівну. Це максимальна міра покарання за цією статтею. Сподіваємося, що таке рішення суду принесе хоча б якесь маленьке полегшення сім'ям загиблих. Засуджені реагують на вирок по-різному. Ні я, ні мої адвокати цього справедливого суду не бачать. Адвокат прийде, ми определимося, що далі робити, ну, скоріше всього, будемо далі рухатися. Чи задоволені ви рішенням суду? Чи будете оскаржувати? Адвокат Геннадія Дронова заявив, що подаватиме касаційну скаргу. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Піти до школи або дитячого садочка цього навчального року зможуть лише щеплені діти. Невакцинованим пропонуватимуть дистанційну форму навчання. Освітні заклади мають повне право вимагати від батьків довідку про щеплення. Передусім у Мінохорони здоров'я радять імунізувати малюків від кору, адже кількість інфікованих в Україні невпинно зростає. Число недужих на цю хворобу подвоїлося порівняно з минулим роком. Шириться кір в столиці. За даними київської влади, цього року заслабли вже понад 5 тисяч людей, і більшість з них – дорослі. Це найвищий рівень захворюваності за всі роки незалежності. Причина єдина – відмова від щеплень. Ситуацію досліджував Руслан Смещук. У Києві наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності. У департаменті охорони здоров'я столичної мерії б'ють на сполох. За 6 місяців зареєстровано більше 5 тисяч хворих на кір. І це втричі більше за аналогічний період 2018 року. 3 тисячі – це дорослі, і більше 50% були госпіталізовані. Тобто ми говоримо не про сумну статистику,
а реальну загрозу. Кір вважають дитячою хворобою. Утім, останнім часом недуг дедалі частіше підхоплюють і дорослі. Цьогоріч уже навіть є 2 смертельні випадки в столиці. Ми стикаємося з тією ситуацією, що хворіють дорослі люди. І хворіють люди дорослі від молодих людей до самого пожилого і похилого віку. От те, чого раніше ми не могли бачити, і те, чого взагалі теоретично не повинно бути. А ми на практиці це бачимо. Реально бачимо, хворіє дуже багато людей, 30-річних, 40-річних і навіть 60-70-річних. Те, чого не повинно теоретично бути. От все це в зв'язку із дефектом вакцинації. Врятувати і дітей, і дорослих може тотальна вакцинація. Вона безплатна. Однак тим дорослим, які колись уже робили щеплення, радять здати аналіз крові на вміст антитіл, оскільки немає гарантії, що попередня вакцина ще діє. Потрібно все-таки визначитися з наявністю антитіл. Хворіла людина чи не хворіла, вакцинована чи не вакцинована, чи має вона якийсь імунітет проти цього захворювання. Але як би там не було, все рівно раз в 10 років кожна доросла людина повинна поновляти цю вакцинацію. Тобто проходить ще раз ревакцинацію раз в 10 років. Проте на відміну від безплатних вакцин, аналіз крові на вміст антитіл роблять лише приватні лабораторії. За гроші. Руслан Смещук, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». Львівські медики провели унікальну операцію. У новонародженої дівчинки видалили пухлину вагою майже в половину маси її тіла. Про непросту роботу хірургів розповість Христина Гашенко. Про пухлину в донечки Леся дізналася ще на 4-му місяці вагітності. Спочатку медики встановили діагноз – грижа хребта. Потім з'ясували в дитини крижово-куприкова тератома. Відчувалося, що щось мене підпирає там зі середини. Я так не знала ще нічого, але вже на УЗІ, коли обстежували, то сказали, що іменно тут та гуля. Дівчинка народилася на 38-му тижні вагітності. Лікарі провели кесарів розтин, а вже на 3-й день 5 медиків прооперували немовля в міській дитячій клінічній лікарні. Це дуже складна операція для дитини, тому що харчові судини – це є судини, які сильно кровоточать. Кожна крапля крові і втрата її для дитини є дуже важливою. І є ризики кровотечі, є ризики пошкодження нервових закінчень, вона йде поряд з прямою кишкою, з іншими важливими для дитини органами. Операція минула успішно. Після неї вага дівчинки становила 1 кілограм 900 грамів. Медики запевнили, дитина здорова і згодом зможе ходити. А зараз вже улибається, вже добре, і вже зажила ранка, шви вчора зняли, і вона вже може навіть на спинці трошки лежати. Львівська дитяча клінічна лікарня – єдина на Західній Україні, де за рік оперують майже 60 новонароджених. Медики пройшли спеціальне стажування в закордонних клініках. Ці операції, вони є для наших пацієнтів безкоштовні. Єдине, звичайно, що матеріальний ресурс і ті кошти, які виділяються на медикаментозне забезпечення чи розхідні матеріали, вони не можуть повністю забезпечити такі дороговартісні операції. Наразі результати аналізів дитини хороші. Малеча на грудному вигодовуванні. Має відмінний апетит і вже встигла набрати 700 грамів. Додаткового лікування Каміла не потребує, тож лікарі лише спостерігають за малям. Додому обіцяють виписати уже наприкінці тижня. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Канал контрабанди наркотиків викрили в Херсоні. В лабораторії спритники виготовляли психотропи, щоб потім відправити їх за кордон. Під час трусу вилучили амфетамін, прекурсори, а також обладнання для вироблення наркоречовин. Тепер долю ділків вирішуватиме суд. У Черкасах байкери вийшли на пікет під місцеву адміністрацію. Вимагають від чиновників полагодити трасу на межі міста та області. Через яму минулого тижня там розбився їхній товариш, а реакції від влади досі немає. Репортаж Станіслава Кухарчука. Рев моторів та гори шин. Понад сотня мотоциклістів зібрались на Соборній площі, щоб звернути увагу чиновників на проблемну дорогу. Минулого тижня там розбився учасник мотофестивалю. А на трасі й досі не встановили хоча б попереджувальні знаки. Та життя людей! Яка процедура? Скільки треба положити людей?
Ці жахливі кадри зняли очевидці буквально за 10 хвилин після аварії. Олександр розповідає, його колега з Одеси влетів у яму і важкий мотоцикл просто кинуло на узбіччя. Від травм мотоцикліст загинув на місці, а пасажирка дістала важкий перелом. Сашко впевнений, передбачити, що на цій ділянці можуть бути такі ями, водій не міг. Адже це частина траси, яку нещодавно ремонтували. Це ж не машина, що можна на 4 колесах обминути. А на 2 колесах вже як в яму вскочив, то вже конкретно вскочив. Ну, цей кусок іменно від аеропорту і до поста ГАІ, саме якби критичний. Там зроблено, а тут ніхто нічого не робить. За останній рік на цій ділянці вже загинули 2 людини. Як виявилось, область і місто вже десятиліття не можуть з'ясувати, кому ж належить ця ділянка. Обговорення є, кожен говорить свої проблеми, що там заправки стоять, вони вам платять податки, значить ви робіть, а це не наші межі, це не ми будемо робити. Ну, тобто така от ситуація. На закиди мотоциклістів посадовці запевняють, після чергового трагічного випадку активно почали з'ясовувати, кому ж передати ділянку нічийної траси. Мер зустрічався вже з губернатором, вони знайшли спільну мову, у них абсолютно, я бачу, складуються стосунки, і я впевнений, що вони за 2 дні вирішать це питання по дорозі. Та от байкерів взаємини між головою ОДА і мером цікавлять найменше. Після нетривалого мітингу вони висунули владі ультиматум. Якщо найближчим часом аварійну ділянку не відремонтують, обіцяють перекрити трасу державного значення, яка фактично є її продовженням. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Пасажирський літак «Москва-Сімферополь» аварійно сів у поле у Підмосков'ї. На борту перебувало 234 людини. Постраждалих, за попередньою інформацією, 10. Під час набирання висоти лайнер зіткнувся зі зграєю птахів. Обидва двигуни вимкнулися, один загорівся. Приземлення екіпаж здійснив без випущеного шасі за кілометр від злітної смуги аеропорту Жуковський. Москва створює гіперзвукову зброю на основі викрадених у Вашингтона технологій. Про це у інтерв'ю «Голосу Америки» заявив радник президента США з нацбезпеки Джон Болтон. Так він прокоментував вибух на полігоні під Северодвінськом 8 серпня під час випробувань реактивної установки з ізотопним джерелом живлення. Тоді загинуло 5 працівників Росатому, а радіаційний фон у регіоні перевищив норму в 16 разів. За словами Болтона, цей інцидент свідчить про те, що Москва працює над носіями ядерної зброї. У американському штаті Філадельфія злочинець поранив 7 поліцейських, ще 2 захопив у заручники. Трапилося це під час обшуку помешкання наркоторгівців. До будівлі увірвався озброєний чоловік, відкрив вогонь та узяв заручників, а тоді забарикадувався всередині. За кілька годин правоохоронці звільнили колег бранців, а нападник здався. Грецький уряд закликає посилити координацію європейських країн у боротьбі із лісовими пожежами. Місцеві рятувальники третій день долають масштабне займання на острові Евбея. До гасіння залучили авіацію. Літаки на допомогу вогнеборцям відрядили також Італія та Хорватія. Цьогоріч через аномально спекотне літо від лісових пожеж, окрім Греції, уже постраждали Іспанія, Португалія та Німеччина. Ми знаємо, що лісові пожежі залишаться частиною нашого повсякденного життя, оскільки на Півдні Європи помітні кліматичні зміни. Ось чому слід посилювати захисні механізми євроспільноти. Це допоможе покращити координацію дій у разі таких інцидентів, які нині в Греції. Суд у Римі став на захист мігрантів. Він дозволив кораблю зі 160 лівійськими нелегалами зайти до італійських портів, щоб надати врятованим допомогу. Щоправда, в ухвалі не йдеться про згоду зійти на землю. Утім, активісти вже вважають таке рішення перемогою над політикою італійського уряду, який не приймає волонтерські судна із шукачами притулку. Напередодні міністр внутрішніх справ Матео Сальвіні навіть ініціював штраф на 1 мільйон євро для таких човнів. Український паралімпієць встановив світовий рекорд. Олег Іваненко підкорив Ла-Манш лише за допомогою рук. Він без зупину проплив 62 кілометри за 18 годин. Як спортсмен готувався до дистанції та що його чекало біля британських берегів, розкаже Катерина Сривкова.
Броварчанин Олег Іваненко майже 25 років пересувається на інвалідному візку. Чоловік з дитинства професійно займається спортом, та в юності невдалий стрибок у річку ледь не позбавив його життя. Я до тої глибокої річки не дострибнув там якісь метри і там дуже сильно тоді з великого розбігу. Головою вдарився в пісок. Ну, під ранок мене рибаки виловлювали сітями. Бо повна нерухомість була. Наслідки падіння, важка травма шиї та повна нерухомість протягом 7 років. Та попри це Олег вже переплив Босфор, подолав дистанцію Айронмен, а нещодавно ще й підкорив Ла-Манш. Біля британських берегів він зробив понад 100 тисяч грибків поспіль. І все це лише за допомогою рук. Ноги нам не потрібні, такі зайві. Спортсмен подолав 62 кілометри за 18 годин. Це майже вдвічі більше за ширину протоки Ла-Манш у найвужчому місті. Стільки довелося проплисти через сильний вітер, хвилі та течію, яка зносила з курсу. Замерзав так, що передати вам неможливо. Як перший раз, коли тренер пригнув до мене в воду і намагався мене погодувати, настільки йому було холодно, що він пляшкою з рідиною цією сумішю не мог потрапити мені до рота. Під час запливу над параолімпійцем постійно тримали український прапор. Я підгрібав лише під прапор, іначе просто дезорієнтація, особливо вночі тотальна, ти не розумієш, куди ти пливеш, ніяких берегів не видно. Перше відчуття, коли мене витягли на корабель, отак от просто в костюмі положили прямо на палубу, і моя відповідь досить. Досить. 20 годин я ще нагрівався. Готувався до дистанції протягом 3 років двічі на день, переважно на спеціальному ручному триколісному велосипеді. Інколи тренування на ній відбувається по 10, по 12, по 30 годин, а лише на витривалість. Це історія про витривалість. Так ось собі це все відбувається. Ну і ця група м'язів, яка необхідна, вона фактично тренується. Наразі спортсмен не припиняє тренувань, вже починає готуватися до наступної неймовірної подорожі. Планує стати учасником японської космічної експедиції. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер». Американська гімнастка змусила соцмережі засумніватися в законах фізики. 22-річна Симона Байлз на чемпіонаті в Міссурі перша серед жінок виконала надскладний елемент – потрійний дубль. Сповільнений запис її стрибка шириться в інтернеті, і здебільшого користувачі жартують, що дівчині вдалося подолати землетрусіння чи вдатися до магії. Байлз – 4-разова чемпіонка, олімпійська чемпіонка і 14-разова чемпіонка світу. Морозиво зі смаком хот-дога презентували в Нью-Йорку. Вигадали смаколи креативні менеджери місцевого м'ясокомбінату. Між солодкими булочками кондитери розмістили вершкове морозиво зі шматками зацукрованих сосисок та гірчицею. Екзотичний десерт, що отримав назву Ice Dog Sandwich, випустили до Національного дня морозива. Італійський астронавт став першим діджеєм, що зіграв електронний трек на орбіті. Свій діджей-сет Лука Пармітано влаштував для пасажирів круїзного лайнера в Середземному морі. Його виступ із МКС транслювали на великий екран на палубі корабля. Якість звуку була відмінною, а музикант, скориставшись перевагами невагомості, потішив глядачів ще й трюками, недоступними земним виконавцям. Нехай наша остання новина задасть вам ритму на увесь день. Я дякую вам за цей ранок і побачимося завтра.